Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Посмішки яскравіші за сонце. Рятувальники з Лучівщини провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Де діти не лише побачили на власні очі пожежно-рятувальне обладнання, але й дізналися, як правильно його використовувати у надзвичайних ситуаціях. Рятувальники не просто розповідали, але й демонстрували, як правильно діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів. А ще вони наголосили на важливості негайного телефонування до служби порятунку за номером 101, якщо щось піде не за планом. Посмішки на дитячих обличчях були яскравішими, ніж будь-коли. Вони раділи кожному новому знанню, кожній історії, що розповідали їм рятувальники. На території Глинянської територіальної громади, згідно проєкту «Згуртовані громади» у рамках ініціативи «Насіння перемоги», який реалізовує Всеукраїнська асоціація громад за підтримки програми «ЮСЕЙДЗ аграрного та сільського розвитку АГРО» та за підтримки гуманітарної нової пошти, передано на Глинянську міську раду насіння пільговим категоріям громадян, а саме ВПО, УБД, мобілізованим, багатодітним, дітям з інвалідністю, дітям напівсиротам, дітям-сиротам, учасникам ліквідації ЧАЕС. До складу Глинянської громади входить 19 населених пунктів. До списків пільгових категорій увійшло 417 осіб. Дякуємо усім організаціям, які допомогли реалізовувати цей проєкт. Разом до перемоги! Алея випускників. 11-класники Бродівської СЗОШ номер 2 висадили молоді деревця у Бродівському міському парку на Майдані Свободи. Саджанці різних порід надала філія «Бродівське лісове господарство» ДП «Ліси України». Тут і дуб звичайний, вирощений з насіння тисячолітнього дуба, і липа, і гінгго, яке може прожити не одну сотню років, декоративна слива та інші. Підвіз води забезпечило комунальне підприємство «Броди». Спільну справу виконали з хорошим настроєм та гарним задумом на майбутнє. Невдовзі випускники полишать рідні школи та розпочнуть новий етап життя. А дерева, які вони висадили, будуть свідками життєвих успіхів молодих бродівчан. Пасха на носі, тому спільно Радехівська ветеранська спілка «Мир життя» та небайдужі жителі міста Радехів провели відпочинок на природі, корисну толоку прибирання лісу. Дуже гарне поєднання ветеранів АТО, ООС, повномасштабної війни та молодого покоління. Будьмо гідними та чистими громадянами міста і нашої України. Не залишаємо сміття, коли заходимо у ліс. Емоції зашкалювали, а рахунок на табло періодично вирівнювався. У Бродах пройшли змагання з волейболу серед дівчат у межах проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги. Під гаслом «Разом переможемо» змагалися 6 команд з Бродів, Накваші, Лучківців, Сторони Баб, Нового Малятина та Шпиколосів. Загалом турнір об'єднав учнівські команди з усіх громад Золочівського району. Перше місце здобула команда Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4. Друге – з Нового Милятина, третя позиція в турнірній таблиці у волейболісток з Накваші. Учасниць змагань привітали та нагородили разом із суддями перша заступниця Бродівського міського голови Ірина Олеха та заступник голови Золочівської районної військової адміністрації Віктор Олійник. Блискавичні успіхи спортивного клубу «Сейха Доджо» на національному рівні. Так, на чемпіонаті України з кіокушинкан карате 46 спортсменів вихованців СК «Сейха Доджо» завоювали 24 медалі. Чемпіонат днями проходив у Тернополі. У запеклих поєдинках взяли участь понад 350 спортсменів 21 клубу з 9 областей України. 13 квітня у місто Тернопіль для участі з'їхались каратисти з усієї України. Велика кількість учасників, запеклі поєдинки, гідна конкуренція не давали спочити ні суддівському корпусу, ні батькам, ані глядачам. По завершенню визначились переможці у командних місцях. Друге місце посіли Броди. Вітаємо і пишаємося юними талантами Бродівської громади. Організатором чемпіонату України виступила Тернопільська міська федерація «Кіокушинкан карате» на чолі з сенсеєм. Дякуємо організатору та суддям за таке спортивне свято для наших спортсменів. Дякуємо Збройним силам України за можливість змагатися у такий час. Рятувальники провели уроки безпеки у класах безпеки Червоноградського району. З 8 по 18 квітня рятувальники Червоноградського району управління спільно з дружиною юних рятувальників пожежних провели урок безпеки на базі класів безпеки у Миколаївському опорному закладі загальної середньої освіти Лопатинської громади з учнями молодших класів та учнями Сморжівської гімназії і в загальноосвітній школі номер 2 міста Радехів з учнями навчальних закладів сіл Пиратин, Корчин, Криве і Тетерчиці щодо причин виникнення пожеж у побуті та їх наслідки, розпорядження рятувальників, правила користування вогнегасниками, правила безпеки на водних об'єктах, дії при виявленні вибухонебезпечних предметів та надання домедичної допомоги.
Учні мали можливість розглянути тематичні осередки та наочні матеріали, які розміщені у класі. Упродовж заходу учні Пиратинського, Корчинського, Кривівського та Тетерчинського навчальних закладів завітали на екскурсію до рятувальників 21-го Державно-пожежно-рятувального поста міста Радехів. Зокрема, у роботі з дітьми фахівці служби порятунку застосували дидактичні пізнавальні матеріали UNICEF Ukraine та DSNS України, які діти із задоволенням читали, грали у цікаві ігри і таким чином в ігровій формі запам'ятали дуже важливу інформацію, яка рятує життя. Відділ освіти, культури, молоді та спорту Глинянської міської ради інформує про успішне завершення акції «Подаруй бібліотеці книгу», що проходила з 14 лютого по 25 квітня у мережі публічних бібліотек Глинянської громади. 26 квітня відбулася нарада працівників культури відділу щодо підбиття підсумків з акцією. Отже, бібліотеки Глинянської громади поповнили свої фонди сумарно на 493 примірники книг, загальну суму 30 708 гривень. У тому числі літератури для дітей 174 примірники на загальну суму 9 972 гривні. Серед книжкових подарунків – наукова, навчальна, художня література, а також видання з історії, краєзнавства та мистецтва. З доповіддю про кількісні результати за акцією виступила виконувач обов'язків директора публічної бібліотеки міста Глиняни Галина Мазур. А також проведено бібліографічний огляд нових надходжень за рубрикою «Особливий подарунок». Дякуємо усім благодійникам, дарувальникам, людям доброї волі, що вболівають за розвиток бібліотечної справи Глинянської територіальної громади. Спасибі усім за тепло сердець, добробут, розуміння, любов до книги і читання. Про інформування нових надходжень, їх кількісний склад та видову розмаїтість читайте на сторінках установ культури Глинянської територіальної громади. А також чекаємо вас безпосередньо у приміщеннях мережі бібліотек Глинянської територіальної громади. Спільні заходи рятувальників та працівників лісових господарств у Злочівському районі є важливим етапом у забезпеченні безпеки лісових масивів та природних екосистем. Ці тренування спрямовані на запобігання та ліквідацію масових пожеж, які загрожують довкіллю та мають серйозні наслідки для природи та людей. Участь працівників ДСНС та лісових господарств у спільних практичних тренуваннях є проявом відповідальності перед природою та суспільством. Ці заходи дозволяють досконалювати навички гасіння пожеж, встановити ефективну взаємодію між різними службами. Бережливе ставлення до вогню на відкритих територіях та у лісах є обов'язковим для уникнення негативних наслідків. Спільні заходи рятувальників та працівників лісових господарств у Золочівському районі є важливим етапом у забезпеченні безпеки лісових масивів та природних екосистем. Ці тренування спрямовані на запобігання та ліквідацію масових пожеж, які загрожують довкіллю та мають серйозні наслідки для природи та людей. Участь працівників ДСНС та лісових господарств у спільних практичних тренуваннях є проявом відповідальності перед природою та суспільством. Ці заходи дозволяють досконалювати навички гасіння пожеж, встановити ефективну взаємодію між різними службами. Бережливе ставлення до вогню на відкритих територіях та у лісах є обов'язковим для уникнення негативних наслідків. У Буській лікарні триває ремонт приміщення стаціонарного реабілітаційного відділення, з яким ознайомилося керівництво Львівської обласної державної адміністрації. Зокрема, заступниця начальника обласної військової адміністрації Христина Замула та начальниця департаменту охорони здоров'я Львівської ОВА Наталія Літвінська. Нагадаємо, Міністерство охорони здоров'я розпочало розгляд пропозицій Департаменту охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації щодо формування госпітального округу на території Львівської області. Згідно з документом, спроможна мережа госпітального округу Львівщини включатиме стаціонарні заклади охорони здоров'я, надкластерні, кластерні та загальні, надавачів медичних послуг, які надають первинну медичну допомогу незалежно від форми власності та мають договір з Національною службою здоров'я України, Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф із пунктами постійного базування бригад швидкої медичної допомоги. Буська ЦРЛ має стати кластерною. Перевагами кластерних лікарень є оптимізація використання ресурсів, дороге обладнання та кваліфікований персонал не простоюють у загальних лікарнях, а працюють постійно, покращення доступності та якості медичної допомоги. Пацієнти отримують необхідну послугу у найближчому кластерному закладі, а не їдуть в інші регіони. Стимулювання конкуренції та інновацій. Кластерні лікарні мають можливість укладати договори з Національною службою здоров'я України та надавати послуги за стандартами і тарифами, що сприяє підвищенню рівня медичної допомоги. Кластерна лікарня є актуальною темою у контексті медичної реформи в Україні, оскільки вона є частиною інфраструктурної реформи охорони здоров'я
яка розпочалася у 2023 році. З нагоди Всесвітнього тижня імунізації фахівці організували вакцинальний день у амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Теслугів Крупицької громади. Відбулася цікава розмова зі запрошеними на цей захід батьками, які відмовляються вакцинувати своїх дітей. Обговорили причини недовіри та розвінчали сумніви щодо безпечності вакцин. Імунізація є одним з найефективніших способів попереджень захворювань та збереження здоров'я громадян. Вона допомагає запобігти масовому поширенню вірусів та бактерій, що можуть призвести до серйозних ускладнень і навіть смерті. Нагадуємо 5 важливих фактів про імунізацію. Імунізація дозволяє зберегти від 2 до 3 мільйонів життів щороку. Завдяки імунізації у світі більше не фіксуються випадки натуральної віспи. Цю небезпечну хворобу, внаслідок якої помирало 3 з 10 захворілих, було повністю викорінено. Наразі завдяки масовим кампаніям з вакцинації світ наблизився до викорінення поліомієліту – небезпечного захворювання, що може призводити до невеликовних паралічів. Ще відносно нещодавно, у 1988 році, вірус циркулював у 125 країнах світу, а кількість випадків захворювання сягала 350 тисяч. Зараз залишилося у світі всього 2 країни, де досі циркулює дикий вірус поліомієліту – Афганістан та Пакистан. Станом на 29 лютого 2024 року у цих країнах сумарно було зафіксовано лише 15 випадків хвороби. Важливо також зазначити, що вірус поліомієліту 2 та 3 типів вже викорінено, і наразі у світі фіксується лише вірус поліомієліту 1 типу. Правець матерів та новонароджених було еліміновано у Південно-Східній Азії у 2016 році. У цьому регіоні проживає приблизно чверть населення земної кулі, і він став другим серед 6 регіонів ООС, де вдалося досягнути елімінації правця матерів та новонароджених. А в 2017 році третім регіоном ВОЗ, де вдалося елімінувати це смертельно небезпечне захворювання серед матерів та немовлят, став американський регіон. На жаль, повне викорінення правця неможливе, бо бактерія, що його викликає, знаходиться у навколишньому середовищі – у ґрунті та фекаліях багатьох тварин. Проте небезпечні хвороби можна запобігти завдяки дотриманню гігієнічних вимог під час пологів та вакцинації, ефективність якої у випадку своєчасних ревакцинацій сягає 100%. Деякі вакцини попереджають онкологічні захворювання, а саме вакцина проти гепатиту Б, що профілактує розвиток раку печінки, спричиненого ускладненням гепатиту Б, та вакцина проти вірусу папіломи людини, що профілактує розвиток 6 видів раку, викликаних вірусом папіломи людини. Тривають активності Волинського центру контролю та профілактики хвороб із нагоди Всесвітнього тижня імунізації. Наступним містом, де раду зустріли вакцинальний автобус, стало Берестечко. Про важливість щеплень і їх ключову роль для профілактики небезпечних інфекційних хвороб, про дію вакцин на організм людини та дотримання календаря щеплень фахівці центру говорили з містянами на заході. Але територія здоров'я стала осередком знань не лише про захист від вакцинокерованих інфекцій, а також про психологічний стан, профілактику неінфекційних захворювань. Спеціалісти розказували, як відбувається діагностика алкоголізму та чому всім нам важливо не забувати про профілактику та раннє виявлення раку. Вже за традицією мешканці Берестечка цього дня мали можливість отримати комплекс безкоштовних медичних послуг. Вони вимірювали рівень глюкози в крові і тиск, перевіряли свою вагу і гостроту зору, робили електрокардіограму, швидкі тести на гепатит Б, С, ВІЛ, СНІД, консультувалися зі сімейним лікарем та вакцинувалися від дифтерії та правця. А ще на території здоров'я, як завжди, було дуже багато дітей. Фахівці залучали їх до здорової руханки та до інтерактивних ігор. Малеча дізналася про корисні і шкідливі продукти та чому важливо мити руки. Найактивніші отримали корисні подарунки. Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб висловлює вдячність голові Берестечківської міської ради Ігорю Грудзевичу, головному лікарю Берестечківської міської лікарні Світлані Осінчук та медичним працівникам лікарні, директору закладу загальної середньої освіти Берестечківський ліцей Надії Мороз та місцевим підприємцям Наталії та Олександру Захарчукам, Ігорю Ярмощуку, Юрію Обшуку за придбання призів юним учасникам території здоров'я. Також підтримали ініціативу та активно долучилися регіональний координатор Всеукраїнської програми ментального здоров'я Наталія Коструба і її команда. Дякуємо за спільну злагоджену роботу заради здоров'я волинян. Запрошуємо усіх долучитися до наших виїзних активностей у різних куточках області.
Будьте здорові і не забувайте, що профілактика рятує життя. На виконання плану протиепізоотичних заходів з профілактики основних інфекційних і паразитарних хвороб тварин в Україні на 2024 рік, погодженого рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Кабінеті міністрів України, рішення Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Львівській обласній військовій адміністрації із врахуванням указу президента України від 24 лютого 2022 року про введення воєнного стану в Україні та враховуючи складну епізоотичну ситуацію щодо сказу тварин в Україні та області, зокрема, Головне управління Держпродспоживслужби у Львівській області інформує, що на території області у травні буде проводитися пероральна вакцинація диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Вакцинацію буде охоплено територією площею майже 13 тисяч кілометрів квадратних. Дану вакцину розповсюджуватимуть методом наземного розподілу. Відкрито пам'ятну дошку героям села Скнилів, які віддали життя за Україну. Сьогодні у селі Скнилів Красненської громади з ініціативи директора Народного дому, сестри одного із загиблих героїв Надії Гниб, у приміщенні закладу культури відкрито меморіальну дошку пам'яті полеглих захисників України села Скнилів, які ціною власного життя захищали Україну від російських окупантів. На меморіальній дошці розміщено 4 портрети захисників України – Петра Солотви, Володимира Кобилюха, Григорія Барчишина та Юрія Солотви. Усі вони поклали власне життя за Україну. Отець Володимир Стецик відправив панахиду за упокій та освятив меморіальну дошку. Директор Народного дому Надія Гниб закликала усіх берегти пам'ять про полеглих героїв та єднатися у підтримці наших захисників та захисниць. Цю меморіальну дошку з портретами героїв відкрито не для родин загиблих, а для майбутніх поколінь українців, аби вони усвідомлювали та розуміли одну просту істину. Українці повинні бути об'єднаними, щирими та працьовитими, аби зробити цю державу сильною і потужною. Світла пам'ять про героя назавжди залишиться у наших серцях. Пам'ять про українських героїв вічна і невмируща. Їхні подвиги відображають мужність, сили і відданість нації. Їхня жертовність та відвага надихають наші серця і залишають незгасну відданість і пам'ять про їхні вчинки. Низький уклін героям, які віддали своє життя за свободу та незалежність української держави. У наших серцях вічно буде жити пам'ять про них. Ми в неоплаченому боргу перед жертовністю матерів, дружин і загиблих дітей, воїнів. Вічна пам'ять, шана та вічна слава героям-захисникам. Разом переможемо! Слава територіальній обороні, слава Збройним силам України, слава Україні, героям слава!